Хмельничанин Андрій мешкає у будинку 26, що на Лісогринівецькій, понад півроку. Про те, що на сусідньому будинку хочуть встановити ретранслятор, дізнався випадково. І йому це не сподобалось, бо переконаний – хвилі пристрою небезпечні для здоров'я. В документації ясно пишеться, що на 40 метрів на 360 градусів від точки є якийсь радіовплив. Ну, не якийсь, а такий, який може зачіпляти людей. Я думаю, що встановлювати ретранслятор на будинку – це не є якоюсь панацеєю. Якщо абонентам, наприклад, Київстара або якогось іншого оператора, який тут погано ловить, треба звертатись безпосередньо до Київстара і нехай вони по якихось інших нормах встановлюють кращий зв'язок для своїх абонентів. Та от мешканці будинку, на якому планують встановити пристрій, іншої думки. Запевняють, хвилі абсолютно безпечні. Тому й звернулись до голови правління ОСББ, аби той вирішив проблему із зв'язком. Бо, кажуть мешканці, не мають змоги навіть викликати швидку. Люди, які проживають, не можуть визвати ні скору медичну допомогу, не можуть зазвонитися з дітьми, не можуть договорити, позвонити до батьків і мало чого іншого, розумієте? У нас є два ліфти. Ліфти працюють через зв'язок «Київстар». Якщо нема зв'язку, ліфт зупиняється, неможливо визвати диспетчерську службу. Тож місяць тому провели збори співмешканців, на яких вирішили встановити підсилювач зв'язку на даху своєї багатоповерхівки. Та от мешканці сусідніх будинків проти. Ми чудом знали, що вони вже заливають бетонну площадку. Вирішили приєднатися до їхніх сьогоднішніх зборів. Пересварилися всі, але висловили свою позицію, що ми проти цього. Це питання не стосується тільки цього будинка. Вони не басейн собі на криші встановлюють, вони встановлюють пристрій, який буде опромінювати. І ми бачили, представником Київстару було надано схему випромінювання. І це випромінювання, малюнок цього випромінювання, цих променів, вони направлені чітко на наш будинок. Принцип дії такого пристрою доволі простий. Ретранслятори встановлюють в місцях, де слабкий сигнал або зона непевного прийому сигналу. Приймає сигнал від базової станції, його фільтрує, підсилює і роздає далі. Про шкідливість ретрансляторів поки що є дискусія, тобто проводяться досліди. Ще певного висновку ніхто так і не оприлюднив офіційно, чи вони шкідливі, чи не шкідливі. Та чи дійсно такі антени шкідливі для здоров'я людини, ми запитали у санітарних лікарів. Саме вони визначають безпечність сусідства із такою технікою. Бували випадки, що були переміщення. Десь зміщення якесь пішло, десь щось не врахували, вони ще мають особливість випромінювання відбиватись, дерева, коли листя поглинають, коли листя немає, трошки сигнали інші йдуть. Коли йде навантаження, вона трошки більше випромінювання випускає. Коли немає навантаження, вона менше випромінювання випускає. Після години сперечань мешканці будинків вирішили призупинити встановлення антени. Натомість збиратимуть підписи з навколишніх будинків до офісу «Київстар» з проханням вирішити проблему із зв'язком інакшим способом. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.